Мелодійна краса природи. У Дніпровському будинку мистецтв 23 вересня відкрили нову персональну виставку. Називається вона «Акварельне адажіо». Її авторка Олена Половна-Васильєва. В експозиції понад 40 акварельних картин, які художниця створила протягом останніх 3 років. Під враженням від своїх подорожей нашим регіоном. Власне, представлені роботи взяті із таких серій, як «Місцеві краєвиди Придніпров'я» та «Зимова серія у Пирогово». Концепція виставки проста – передати шарм природи рідного краю. Акварель же – добрий інструмент передачі ліричного, навіть поетичного настрою, каже мисткиня. Звідси і назва експозиції. Тим паче, що її картини виконані в досить непростій техніці, так званій «по-мокрому». У чому її особливість, побачити можна на власні очі. Виставка триватиме до 16 жовтня. Акварельна техніка по-мокрому, вона створюється переважно в майстерні, коли папір повністю змочується водою, він стає сирим, і тоді по сирому паперу працюєш фарбами. І робота ведеться до тих пір, поки папір сирий. Коли він висихає, вже робота завершена. Тому якби на планері саме в цій техніці працювати дуже важко, бо сонце, вітер, все сприяє до того, щоб висушити папір, і це вже інше враження від роботи.